Дільниця номер 487-733 відкрилася вчасно, рівно о 8 ранку. Як і очікувалось, перед самим відкриттям зібралося достатньо велика кількість людей з бажаючих проголосувати. Переважно це люди середнього віку, що доволі дивно, адже, як відомо, першими зазвичай голосувати ходять пенсіонери. Пізніше, спілкуючись з виборцями, ми дізнались, в чому причина. Багатьом потрібно було зранку на роботу, тож зрозуміло, що багато хто вирішив проголосувати в перших рядах. Вже до 9 ранку серед виборців вже побільшало людей літнього віку. Відкриття пройшло без всяких проблем, все було нормально, бюлетені всі на місці, все печатали, все вовремя, відкрились вовремя, 8.00. Ну, полагаємо, що все-таки буде процентів 50 точно должно бути. Да, менше 50 я навіть не розчитую. Найпершим, хто прийшов проголосувати, був Михайло. Він працюючий пенсіонер. О 8.30 йому треба бути вже на роботі. Тож і прокинувся він з першими жайворонками, щоб виконати свій громадський обов'язок. Я постійно участвую в виборах. Я считаю, это гражданский долг, надо отдать его. Ну, это, я думаю, что все-таки какое-то благополучие нашего города. На дільниці номер 480-748 зареєстровано офіційно понад 2000 виборців. Як зазначають члени комісії, на ранок тут спостерігалась доволі висока явка. Відкриття пройшло без ексцесів, точно за графіком запевняють спостерігачі. Открытие началось в 8.00, как положено. Значит, перед этим было собрание, тоже было как положено. В 7.16 вот прошло, я записала. Значит, сейф был опечатан с бюллетнями. Олег Гордій, Руслан Чернялис, МСН.